цьому році ми освоїли державну субвенцію 54 мільйони, також було надано нам ще державну субвенцію 27 мільйонів, яка фактично вже майже вся надійшла в цьому році, залишилась тільки за грудень частину, яка має надійти найближчими днями. Також ми освоюємо кошти з міського бюджету, які були виділені для будівництва. На даний час з державного бюджету має бути в цьому році 81 мільйон, а з міського бюджету десь близько 20 мільйонів.